На користь пандемії зіграли цього тижня ті, хто намагається заробити політичні бали на роздмухуванні антивакцинних настроїв. Тимчасове припинення використання AstraZeneca в Європі деякі політики використали наповну, аби залякати людей. Євросоюз із препаратом розібрався, і щеплення там поновили. А от у нас, як у тому анекдоті, ложечки знайшлися, але неприємний осад залишився. Давайте розберемося, хто й чому влаштував судний тиждень для AstraZeneca, і чи така страшна ця вакцина, як її малюють. Якщо мені запропонують щеплення AstraZeneca, я, звісно, його зроблю. Коли дійде моя черга, я з задоволенням вакцинуюся AstraZeneca. Такі оптимістичні вакцинні обіцянки президент Франції та міністр охорони здоров'я Німеччини роздавали наприкінці лютого. А буквально через кілька тижнів люди почули від них зовсім інше. Ми ухвалили рішення тимчасово призупинити щеплення AstraZeneca. Уряд Німеччини тимчасово призупиняє вакцинацію сироваткою AstraZeneca. Німеччина, Франція, Іспанія, Італія, Норвегія, Данія, Швеція, Нідерланди, Болгарія, Кіпр та Люксембург. На початку цього тижня більше 10 країн ЄС поставили вакцинацію сироваткою AstraZeneca на паузу. Через повідомлення про утворення тромбів у кількох десятків людей, які отримали щеплення. У Німеччині, наприклад, де препаратом вакцинували більше мільйона громадян, зафіксували 13 випадків тромбозу вен. Переважно у молодих жінок. Троє людей померли. Людей, які отримали щеплення AstraZeneca і довше як 4 дні після нього відчувають сильний головний біль або помічають на шкірі червоні цятки, які свідчать про крововилив, звернутися до лікаря. Зв'язок між тромбоемболією і щепленням терміново взялися шукати фахівці Європейської агенції з лікарських засобів. Ми дійшли висновку, що ця вакцина безпечна і дієва. Використання цього препарату не підвищує ризику тромбоемболічних ситуацій. Тим не менше, під час вивчення даних ми побачили кілька рідкісних, але серйозних випадків порушень згортання крові. І на даний момент не можемо повністю відкинути їх зв'язок із щепленням. Паралельно німецькі та норвезькі вчені висунули власну гіпотезу. У деяких людей вакцина може провокувати вироблення специфічних антитіл, які в свою чергу активують тромбоцити. Важливо сказати, ми вже знаємо, як терапія допомагає у таких випадках. Ми знаємо, як відключити цей механізм. Наразі у більшості країн ЄС, які призупиняли вакцинацію AstraZeneca, знову щеплюють цим препаратом. А лідери держав знову закликають людей імунізуватися і роблять ін'єкції перед телекамерами, як, наприклад, французький прем'єр Жан Кастекс. Я взагалі нічого не відчув, а я чутливий до ін'єкцій. Браво! Зробити щеплення пообіцяли прем'єр Італії і канцлерка Німеччини. Так, я зроблю щеплення AstraZeneca. Почекаю, коли дійде моя черга, і зроблю. Чи вдасться тепер, після суперечливих заяв і пауз вакцинації, відновити довіру людей до щеплень – велике питання і критично важливе. Адже зараз Європу накриває третя хвиля пандемії. В Україні, незважаючи на ковідний євродемарш, щеплення не припиняли ні на день. На рівні України поки що підстав для того, щоб зменшувати вакцинацію AstraZeneca, я, чесно кажучи, не бачу. Від нашого МОЗу також я цієї інформації не отримував. Сьогодні в Україні встигли вакцинувати більше 100 тисяч людей. До листа очікування записалося ще майже 300 тисяч, поки їх колотимуть ковішилдом. Це єдина вакцина, яка є в Україні. В МОЗі запевняють, індійська сироватка ідентична британській, а от в лікарів думки різняться. Ми можемо ставити знак «дорівнює», так, оскільки ви знаєте, Канада і Велика Британія отримує вакцину ковішилд, виробництва AstraZeneca з виробничих площ Serum Institute в Індії. AstraZeneca не контролює цей завод, це не є виробництво AstraZeneca, це методика AstraZeneca. В інтернеті можна знайти інструкції до ковішилду, до AstraZeneca. В одних варіантах вони геть сходяться, в інших варіантах ми все ж таки бачимо трошки різний склад. То чи може сироватка, якою імунізують українців, спричиняти тромбоз? Лікарі цього не відкидають, але пояснюють, таке може спричинити будь-яка інфекція, яка є в організмі. Та все ж, таких випадків у нас не фіксували. В Україні було зареєстровано два серйозних побічних ефекти внаслідок вакцинації. Це були алергічні реакції. Одна з реакцій описана як анафілактичний шок, але через півгодини після спостереження надання допомоги пацієнтка була виписана додому. Найпоширеніші побічні ефекти ковішилда – головний біль, свербіж, відчуття лихоманки, біль в суглобах і м'язах. Всього 455 незначних побічних реакцій. 455
на 92 тисячі вакцинованих. Це 0,5%. Такий ж самий відсоток, як при будь-якої рутинної вакцинації. В цю статистику потрапили і мої колеги. Анна Філь днями отримала першу дозу Ковішилда. Каже, стан погіршився за кілька годин після уколу. Почала боліти тільки рука, але так, не дуже сильно, просто наче тягне м'яз, наче там щось важке підіймаєш. Ось. Так було до вечора і, в принципі, більш-менш нормально. Потім вже на вечір спочатку почався озноб, я відчуваю, що мені холодно. Потім почала рости температура, було десь 37,5. Вище 38 підскочила температура і в іншого колеги Івана Сірецького. І збити її непросто. Дійшло вже до позначки 38,5 на градуснику. Дуже ламало тіло, велика слабкість була. Жарознижуючи, не сильно збивали температуру, і так тривало впродовж цієї ночі. Загальний ослаблений стан тримався ще добу. Про це, кажуть колеги, лікарі попереджають до щеплення. До слова, цього тижня медиків звільнили від відповідальності за побічні реакції. Тепер це клопіт держави. Медичні працівники звільняються від відповідальності у разі, якщо діють згідно інструкції по застосуванню таких вакцин. І друге, Кабінету міністрів в двохтижневий термін розробити підзаконні акти, які дозволять державі сплачувати людям компенсацію у разі виникнення ускладнень від вакцинації. Та вакцинований ще не означає на 100% захищений, бо ін'єкція – це ще не імунітет до ковіду. Ви все одно можете його підхопити, як, приміром, головний санлікар країни Віктор Ляшко. Однак… Людина, яка щеплена, вона може захворіти і вона може переносити вірус, але вона хворіти буде легше. Як стверджує виробник, сироватка Ковішилд має таку ефективність. Щодо запобігання тяжкого перебігу 100%, щодо уникнення захворювання, вона дорівнює, перевищує 70%. Та все ж задля власної безпеки, перед тим, як іти на вакцинацію, зробіть аналіз крові, зокрема і на її згортання. А якщо відчуваєте, що імунітет ослаблений, чи вживаєте ліки, які впливають на імунну систему, одразу кажіть про це медикам. Інна Томіна, Тетяна Логунова, Сергій Коваль. Подробиці тижня. Телеканал Інтер.